Січень 1934 рік. Москва. Казанський вокзал. На початку 1934 року київський письменник Борис Антоненко Давидович, залишивши у Києві матір та кохану дружину з дитиною на руках, наважується покинути Україну. Там саме почалися лови великого звіра. Наймення – український буржуазний націоналізм. Після показового суду над старою українською інтелігенцією у справі спілки визволення України, багато хто вдавався до внутрішньої міграції з-під радянської України. От і вони з Валеріаном Підмогильним, який сьогодні проводжає друга до Алма-Аты, протягом цілого року не раз обговорювали таку можливість. Але тепер не час вагатися, зрозумів Антоненко Давидович. Був він затятим мисливцем, і досвід підказував берегтися людоловів з НКВС. Лишень одного не знають друзі. Їхнє прощання назавжди. І на них, як і на інших представників розстріляного відродження в Україні, в ГПУ вже заведено справу 1255. Слова «Живи, Борисе, і будь у майбутньому» – ці останні слова Підмогильного невдовзі стануть пророчими. У 37-му його розстріляють на Соловках. А одіссея Бориса Антоненка Давидовича розтягнеться на багато років. Розстріляти. Версія друга. Вижити. Борис Дмитрович народився поблизу Ромен, що на Сумщині, 5 серпня 1899 року. Тепер в Охтирській гімназії, де колись навчався Борис Давидів, ентузіасти створили єдиний в Україні музей письменника Бориса Антоненка Давидовича. Тут, у меморіальному кабінеті, і досі панує атмосфера київського помешкання письменника. Її допомогла відтворити Ярина Борисівна Антоненко Давидович. Ось він, Валеріан Підмогильний. Поруч з ним мій батько Антоненко Давидович. Це так званий іконостас. Він дуже тішився ним. Він просто, хто не приходив, він відразу показував, всім розповідав про те, хто в нього на стіні, хто в нього найближчий, найдорожчий. Микола Хвильовий, Григорій Косинка, Євген Плужник. Майже всіх людей, хто був на цьому іконостасі, вже не було в живих, тільки частина, але вони всі були йому дорогі і рідні. Ось мати моя, дружина Антоненка Давидовича, Ганна Антонівна, син Левко, донька Яринка. Мені з чоловіком вдалося записати на касету його спогади, його розповідь. І ось збереглася ця касета, в якій живий голос мого батька Антоненка Давидовича. Історія починається з того, що минув рік, як Борис Дмитрович добрався до Алма-Аты і успішно працював у казахському відділенні Державного московського видавництва. Я там працював в краєвізі раз, я завідувач відділу художньої літератури. А крім того, викладав російську літературу на Рабфаці Вірничого інституту, який відкрився в Алма-Аты. Особливо не таївся. Підтримував зв'язки з Україною, з письменником Григорієм Косинкою. Попереджав його в листі. Дійшов план до мого й твого твору, що я передбачав вже давно. Що далі буде, ти сам розумієш. Якби ж то дослухався тоді Косинка до поради друга. Так ні. Обвинувачений у тероризмі, він був розстріляний наприкінці того ж 34-го року.
Пізніше на суді листування друзів стане єдиним речовим доказом терористичних задумів самого Антоненка Давидовича. Зароблені гроші відправляв на Україну своїй дружині Наталі Карпенко. Красуня, художниця, артистка. Заради неї він покинув першу сім'ю. В Алма-Аті сумував і кликав Наталю до себе. Я думаю, що Борис Дмитрович поїхав з України насамперед через те, що він абсолютно реалістично оцінив ту ситуацію, яка була. Всі ці фактори, всі ці жахливі події, такі як самогубство Миколи Хвильового, самогубство Миколи Скрипника, арешти, пошуки винних за голод, власне, серед тих, хто абсолютно ніякого відношення не мав. Всі ці масові чистки сфери, насамперед, освіти, культури, наук, які почалися, це були масові абсолютно явища. І потім це далеко, Середня Азія, це шанс завіятись, це шанс загубитись. Шанс, що до тебе там ніколи не дійде, черга ця репресивна. Але черга таки дійшла. Українці тоді скрізь були під пильним сталінським оком. Погромна стаття проти фашистської контрабанди на мисливську поему Антоненка Давидовича «Окрилені обрії» вийшла на самому початку 30-х. Були й інші. Тавро фашиста та зоологічного націоналіста міцно приліпилося до імені Антоненка Давидовича. Відтак у програмах вишу з української літератури навіть писали: «Фашистська література. За кордоном Дмитро Донцов та Євген Маланюк. На радянській Україні Борис Антоненко Давидович. Єдиний. Чому фашист?» Доброю підставою для цього став факт публікації у Варшаві фрагментів повісті Антоненка Давидовича «Смерть» у польсько-українському бюлетені Маланюка. Із гортанням політики коренізації, що її в Україні так завзято проводив Микола Скрипник, письменника не те, що не друкують, не беруть навіть коректором. А в моїй сім'ї підростає Яринка і є ще син Левко від першої дружини. Я пам'ятаю, як він мене колихав, колискові пісні співав. В нього був голос хороший, приємний баритон. Мати та взагалі вона колись склала іспити у консерваторію. Їй сказали, що в неї колоратурне сопрано. Вона дуже добре співала і грала на піаніно. У театрі Франка колись працювала кілька років. Ну, взагалі вона була дуже віддана йому за що? За все, за те, що вона його покохала. Він був її першим і єдиним чоловіком, і весь час вона поверталася думкою до нього. І говорила, і говорила. Його завжди любили жінки. Та як було його не любити? З очима сіро-блакитними, завжди у промінцях веселого внутрішнього сміху. Чуб мав великий, стоячий. І коли Антоненко сміявся, то волос непокірно падав на чоло. І він його весело закидав. А через те, що він дуже часто сміявся, то чуб його літав як птах. То на чоло, то з чола назад. Так згадував товариша Тодось Осьмачка. Вони прийшли у літературу у 20-ті. Молоді, сповнені ентузіазму, якоїсь солярної енергії та сподівань. Але вирізняли серед інших тим, що не відкидали, не заперечували своїх попередників у літературі. На схилі літ Антоненко напише: «Не стає письменника, та твори його живуть. На їх ґрунті шириться далі література. Приходять нові і умикають в її безперервний ретязь свої ланки. Перемагає не смерть, а вічне молоде життя». Григорій Косинка, Валеріан Підмогильний, Євген Плужник, Марія Галич і Борис Антоненко Давидович. Ця чудова п'ятірка виокремилася з Асоціації письменників Аспису у групу, бо мала спільні погляди на літературу. Назву взяли «Ланка» – ланцюжок у великій сув'язі часів. Письменники-попутники – так коректно ідентифікує їх партія.
До певного часу. А Дмитро Донцов з-за кордону ненароком наносить підступний удар, виявляючи їхні потаємні думки словами. Між російсько-більшовицьким молотом і українсько-націоналістичним ковадлом стоять безпорадно ці гамлети. Тепер їхні твори називають експериментальною прозою. Якщо взяти прозу Валеріана Підмогильного, зокрема роман «Місто», виявляється, що він передбачив оті всі події, які пізніше у своїх романах висвітлили Сартр у своїй «Нудоті» і Кам'ю у «Чумі». Такого ще не було. Про екзистенціалізм ще не говорили. Говорили про Кіркегора. А йшлося про атеїстичний оцей екзистенціаліст. Тобто Підмогильний це все передбачив. Так само можна говорити про поезію Плужника. І Антоненко Давидович якраз вписується у цей контекст. І якщо Юрій Лавріненко вжив поняття «розстріляне відродження», то воно найповніше і відповідає оцьому дивовижному поколінню. Бо більше ні до того часу, ні після того часу ви такої картини вже не знайдете. Січня 35-го року, як зараз пам'ятаю, в день, сижу я за своїм столом, бачу, входять двоє. Один типовий єврей, один із сезонного потів, кепсів, дуже характерне єврейське обличчя, і за ним казах, в кожушку з наганом. Щось я спитав друкарку цю, та кивнула головою мій бік. Я з Борисом прийшов по мене. Ну і так почалась моя одіссея. Мало хто знає, що в 1926 році було видано таємний обіжник ГПУ, таємний циркуляр, який називався «Об українському сепаратизмі». І цей документ вимагав, фактично, його суть, якщо він такий розлогий, але суть я вам скажу, відвимагав від органів стежити пильно за настроями і тенденціями в середовищі української інтелігенції. Мені здається, стосовно Антоненка Давидовича, ну що вони відстежували? Вони, звичайно, обстежували коло його знайомих, найширших коло. Можна сказати, з великою долею достемності, що у його колі не могло бути людей, які його б не обробляли. Секретно-политический отдел, второе отделение, о высказываниях Антоненко Давыдовича. У Антоненко Давыдовича в последнее время часто бывает писатель Косынко. Беседа главным образом идет вокруг национального вопроса и политики соввласти. Антоненко Давыдович заявил, что украинской культуры нет. А если и есть, то это труп. Но Сталин, эта грузинская тупица с упрямым характером, не терпящая возражений, начал вести травлю против Скрипника. І Скрипник должен був покончить собою. В колі письменницькому вони не соромились, вони не боялися одне одного. Вони давали дуже різкі, дуже точні оцінки. Ну, він називав там голод великим винищенням українського народу. Він говорив, що винищили 4,5 мільйони людей. Він говорив, що в усьому винен той режим і його вождь Сталін. Тобто це була антирадянщина 100%. Тот не чекіст, хто не імеєт агентури, не раз повторював Всеволод Балицький. Ця стенограма розмов, що точилася на київській квартирі Бориса Антоненка Давидовича, була представлена таємним інформатором у НКВС. Дивним чином документ не знищили. Історик Юрій Шапувал відшукав його в архіві СБУ. 10 січня 1935 року спецконвоєм НКВС Антоненко Давидовича відправляють в Україну. Після завершення гучних справ 1933-1934 років української військової організації, польської організації військової, пасок на шиї українського письменства остаточно затягнувся. Арешт Григорія Косинки, Дмитра Фальківського, Олекси Влицька та інших літераторів в ніч на жовтневі свята 34-го року у так званій справі ОУН
тільки підтвердив тривожні передчуття багатьох. У той час, як Антоненко Давидович був далеко за межами України, його друзі прораховували, хто стане наступною жертвою НКВС. Дійшли висновку: в першу чергу арештують Куліша, Епіка, потім їх, Плужника та Підмогильного. Так і сталося, коли ДПУ розпочало нову справу так званих боротьбистів. Один з колишніх співробітників НКВС свідчив на слідстві 37-го року. Дана була така настанова, що всі колишні боротьбисти – це члени контрреволюційної організації. Виходячи з цього, ширився фронт арештів, але у певному напрямку. Хто і коли саме підлягає репресіям, визначали дві головні тоді особи в Україні – Павло Постишев, другий секретар ЦК КПБУ і голова НКВС УСРР Балицький, на особистому контролі якого була справа боротьбистів. Партії боротьбистів як такої не існувало. Це було фактично через 15 років після того, як партії не стало, як вона припинила своє існування. Або, як тоді висловлювались, сам розпустилася. Це був політичний бренд, це був політичний символ. Це була партія, яка була досить незручна для більшовиків, партія впливова, партія з серйозними людьми, між іншим, в своїх лавах. От. Ну, наприклад, серед боротьбістів були такі люди, як Микола Гринько, майбутній наркомфін СРСР. Там був Олександр Шумський, який був наркомом освіти України в 24-27 роках. Боротьбісти були у керівництві республіки, зокрема Любченка, голова Ради наркомів комісарів, які, скажімо, своє боротьбістське минуле, він дуже так, скажімо, оберігав ретельно і дуже ображався, коли йому про це хтось напоминав. І коли він теж казав про Балицького, що це сволоч Балицького, Балицький дозволив собі в присутності жон, безпартійних жон, говорити о моєму прошлом як боротьбіста. Якщо вірити документам справ, щодо Панаса Петровича Любченка, у керівництва була якась особлива зацікавленість. У кожної жертви свій час і свій кат. Але сьогодні важко сказати, чого очікували на горі. Хай там як, а розпочавши полювання на боротьбистів, органи НКВС заарештовують значну частину української інтелігенції. Номер 1255. Фатальний для усіх ланківців номер. Це звинувальний висновок справи ОУН. Номер 1255 вперше з'явився саме тут. Справа боротьбистів наслідувала його по завершенні справи ОУН. Коли ж у січні 35-го Антоненко Давидович потрапляє до київського НКВС, на його справі також поставлять номер 1255. Очевидно, що він, колишній активіст УКП, також мав потрапити до справи боротьбистів. Історію свого арешту, суду і подальшої одіссеї Борис Дмитрович міг переказувати десятки разів кожному, хто цікавився. І таких виявилося вдосталь, коли прийшла хрущовська відлига. Було йому 58. За душею досвід 4 судів і 24 роки перевиховання у сталінських таборах. Потужна школа виживання. В Україну Антоненко Давидович повернувся і справді як одіссей, неочікуваний для багатьох. Треба сказати, що це була підла епоха, яка забороняла думати про минуле. Не тільки про минуле як учасника армії УНР, а навіть про минуле 20-х років. Тому що більшість тих людей, які були з Антоненком Давидовичем в минулому, репресовані. І треба було догадатися, щоб мовчати про те, що було в минулому. Тобто реабілітовані люди були людьми без біографії. Борис, ви не уявляєте, який він був, як він цікаво міг розповідати, він міг імітувати
голоси інших людей. Він міг імітувати голоси КГБ, які з ним допитували його. Він переходив тоді на таку мову, як говорили вони, інтонація. Він надзвичайно здібна людина, бо з нього був би і актор дуже хороший, бо він дуже добре імітував. Пам'ять мав, прекрасну пам'ять мав. Він міг розповідати про те своє минуле настільки колоритно, що просто захоплював усіх. Мав багато що передати з того пережитого. Він знав, що він його швидко не може опублікувати, тому що таке і Закручова теж не публікував. І він це передавав усно. Завжди був промінчик гумору, промінчик світла, якась радощинка. Мабуть, це так вабило до нього. Бо якби це була просто така нудна менторська людина, яка б повчала, от як треба, як воно було, і так і плакала б безперервно, з вуса спустивши донизу, знаєте? Ні, нічого подібного. І завжди очі сяяли, завжди чуб був так зверху. Ну і весь час, я повторюю, людина абсолютно молода. У сім'ї, що її Антоненко Давидович привіз зі свого заслання, підростав син Євген. Віднайшлася й донька, друга Яринка. Вона одразу прикипіла душею і серцем до батька. Молода дружина Ганна Антонівна, що з самого дитинства поневірялася по сибірських таборах, тепер раділа принадам незвичайного столичного життя. І воно потроху налагоджувалося. Борис Дмитрович працював редактором у видавництві, включився у літературну діяльність. З часом дали квартиру у будинку письменників на Леніна, 68. Реабілітація у 56-му привела до автоматичного поновлення Антоненка Давидовича в спілці радянських письменників. Тоді ж йому запропонували повернути і партійність. Дякую, була відповідь. До КПРС не належав ніколи. Знаєте, соромно зараз сказати, але він перший підійшов до нас, молодих, познайомитися в 62-му році. Він підійшов до хлопців переслідуваних, яких критикують, які йдуть проти течії. Це йому заімпонувало. Чи знали ми, хто він є такий? Не дуже. Знали, що реабілітований. Якого він масштабу письменник, не знали. Йому натякали, і не тільки влада, колеги. Веди себе мудро. Підготуй збірку про щасливе життя в Україні. Дай контрверсію тому, що написав у 1929-му. Дорожнім нарисам «Землею українською». За кордоном чим далі більше цікавляться долею письменника. У відповідь. Перо Антоненка Давидовича не продається. Подиву гідно, але він почувався вільним, ніби жив на іншій планеті, а не в країні Рад. У 70-ті вдарив на сполох, захищаючи літеру Г. У пресі розв'язав справжню війну з Інститутом мовознавства. Відтоді починається нова Одіссея. Тоді, власне, його квартира стала своєрідним. Ну, я не сказав би штабом, я не люблю цього слова, але тим пристановищем для інодумців, які шукали відповіді на багато запитань. І вони до нього ходили як на прощу. Протягом 70-х, початку 80-х років, дорогу на Леніна, 68, до Антоненків, добре знали не лише учасники руху опору, дисиденти, пізніше члени Гельсінської групи, її добре вивчили і працівники КДБ. Приходили з обшуками і вигрібали рукописи, спогади. Прийшло зразу 9 чоловік, кадубістів, і почали все перевіряти, всі книжки, всі папірці і все. І, звичайно, багато чого пропало. Нишпорки ці кадубістські, вони не давали спокою Борису Дмитровичу і його сімейству. Вони весь час перевіряли, вони весь час за ним стежили.
приходили інколи по двоє, по троє, приводили своїх знайомих. І цілий вечір розмови точилися. Люди знали, що квартира Антонка Давидовича прослуховується. Батько знав теж про це. От. Але і навіть декому новому, хто приходив до нього або телефонував і просився прийти, він попереджав, що я приходьте, я дуже радий буду вас бачити, але якщо ви не боїтеся. Уявляйте собі, вони це все записували, вони витримати вже цього не могли. Тому що це нагромаджувалося одне на одне, все ж не дозволено, все це не дозволено, все це проти. І, власне, тому вони його вважали одним з головних заводил в 60-ті роки, який мав найбільш шкідливий вплив на молодь. Тоді ж десь у надрах контори глибокого буріння, як жартома називали Комітет безпеки, народився цей вислів з виводку Антоненка Давидовича. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував. Страхато він ще любив таку пісню, яку нас навчив із Закарпаття Юрко Бадзьо, але це він дуже її любив, про такого цісарського вояка, який все стояв і вже мав би загинути, але все, що стояв, вража куля давно вже забила його, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, вороги вже давно поховали його, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. Оце таке, я навіть не знаю, що це таке фурт-фурт, чи це щось з німецького, якась австрійська така пісня, але він її страшенно любив. Бував у нього В'ячеслав Чорновіл, Євген Сверстюк відразу, як тільки він повернувся. Привозили машиною хворого паралізованого Світличного, але ще він тоді був можливий був до спілкування. Була Надійка Світлична ще до того, як вона виїхала в Штати. І дуже часто бував її чоловік і другий чоловік Павло Стокотельний, і його сестра-близнючка Оля Стокотельна. Дуже часто вони бували в нього, як називав Борис Дмитрович, який любив переінакшувати ім'я, назвав його Стопекельний. Мирослав Маринович, Микола Матусевич, у Блахотнюк Микола бував. Молодь йшла до нього як посвячену воду, щоб посвятити свій шлях і довідатися правди. Дуже багато. І тому він мав свій виводок, а виводком його це було пів України. Куля летіла, йому ногу відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. Вороги вже його оточили давно, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував. При каноні...